Поліцейські Дніпропетровщини затримали злочинну групу, що займалася викраденням металевих труб та кабелів в особливо великих розмірах. Працівники карного розшуку спільно з представниками прокуратури вилучили викрадену продукцію, а також 4 вантажівки, 2 легкові автомобілі, кран та екскаватор. Злодії кілька років працювали на території Запорізької та Дніпропетровської областей. Викупані труби різали, вивозили на металобази і збували. Організатор групи – 42-річний дніпрянин. Раніше засуджений за майнові злочини. На чоловіка відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Він наймав техніку, у інших людей брав чоловіків, там тих же бульдозерістів, крановщиків. Обично це в нічний час доби вони викопувалися, підроблювали документи через осіб, які зараз також встановлюються. І продавали на металеві бази. Одне підприємство комунальне Запорізької області. Сума збитку сягає 2,5 мільйона гривень. Так, комунальне підприємство Дніпропетровської області. Сума збитку сягає 300 тисяч гривень.